вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з огляду найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Під час наради у Новій Одесі зазначили, що в області децентралізація впроваджується швидше, аніж в інших регіонах. Завдання Офісу – допомогти запровадити в дію реформу шляхом надання своєчасної консультативної та методологічної допомоги органам державної влади та місцевого самоврядування. Сьогодні миколаївці вшанували пам'ять десантників, які рік тому загинули під Зеленопіллям. Товариші бачили, коли виходили ракети. Говорять, наші стріляють, а потім, коли почало вже падати по нам, то вже зрозуміло було, що не наші. Ну, це случилось мгновенно і навіть не помітив, як оказався під БТРом. На Миколаївщині стартувала 5-та міжнародна регата «Вітрила Ротарі». Хорошого вітру, щоб добре взяли старт, ну і нормально прийшли, не останні. В Лондоні 16 липня має відбутися донорська конференція із приводу Чорнобиля. В рамках підготовки до неї прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк особисто відвідав атомну електростанцію. За результатами поїздки Арсенія Яценюка до Чорнобильської АЕС, Кабінет міністрів України закликав Верховну Раду внести зміни до державного бюджету на 2015 рік. В зверненні наголошується на необхідності виділити 135 мільйонів гривень для фінансування робіт на об'єкті «Укриття». Глава уряду під час візиту зазначив, що профільне міністерство протягом тривалого часу взагалі залишалось бездіяльними під час пошуку шляхів вирішення цієї проблеми. Очолюватиме делегацію на майбутній конференції віце-прем'єр Валерій Вощевський. До того ж, саме він займатиметься підготовкою заходів до 30-ліття від дня трагедії. Нам треба вже сьогодні думати про те, яким чином готуватися до 30-ліття трагедії, а саме до 30-ліття трагедії вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Уряд України приймає рішення про те, щоб в наступному році провести велику міжнародну конференцію з приводу Чорнобиля і ті уроки, які отримав світ, ця трагедія, яка стала викликом для всього світу, повинна бути прикута увага всього світу до міжнародної конференції, і ми запрошуємо всіх наших донорів, контрибуторів взяти участь у великій міжнародній конференції щодо 30-ліття трагедії на Чорнобильській АЕС. Арсеній Яценюк зазначив, що до кінця 2017 року всі елементи укриття мають бути завершені. Україна виконує третину всіх робіт на цьому об'єкті. Решту спільними силами мають завершити спеціалісти 23 країн-учасниць будівництва саркофагу. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Новій Одесі відбулася нарада з децентралізації і об'єднання громад. Участь у ній брали представники обласної і районної влади, місцевих громад, які обговорювали хід реформи. Питання децентралізації і добровільне об'єднання громад наразі активно обговорюється в усіх районах області. І рішенням сесії Миколаївської обласної ради ухвалено перспективний план об'єднання територіальних громад. Це лише проєкт. Остаточне рішення мають прийняти, власне, самі громади. Мешканці Новоодещини виявили активну позицію, допомагаючи нашим військовим на сході країни. Багато земляків беруть безпосередню участь в АТО. З Миколаївської області мобілізовано більше 10 тисяч чоловік. 102 из них погибли. Ради будущего и ради мирного неба. 6 воинов-героев из Новой Одессы. А 7 липня на сході країни загинув ще один наш земляк Олексій Кваша, 1977 року народження, який добровольцем пішов захищати територіальну цілісність держави. Учасники наради вшанували пам'ять про нього та інших героїв, які загинули на сході, хвилиною мовчання. Голова облдержадміністрації наголосив, що це складний не лише політичний, а й економічний період. За його словами, найголовнішими завданнями влади сьогодні є безпека громадян, боротьба з корупцією. Не менш важливим є й залучення інвестицій. Но тем не менее, вже сьогодні у нас є прогрес. І, несмотря на війну, несмотря на політичну нестабільність, мы имеем сегодня крупных инвесторов, которые готовы развиваться в Николаевской области, в
в Новоодеському районі. За словами директора Офісу реформ Валентина Бойка, в Миколаївській області вже є декілька громад, готових об'єднатися. Близько 20% з них розпочали процес створення об'єднаних територіальних громад. Завдання Офісу – допомогти запровадити в дію реформу шляхом надання своєчасної консультативної та методологічної допомоги органам державної влади та місцевого самоврядування. В ході обговорення депутат обласної ради Віктор Губанов запропонував громадам розглянути можливість створення в Новоодеському районі не трьох об'єднаних громад, а однієї самодостатньої громади з адміністративним центром у Новій Одесі. Його пропозиція була підтримана представниками територіальних громад району. Адміністративна децентралізація крайне необхідна і важна. Ніхто нікого заставлять не буде. І вам рішати, необхідно об'єднатися чи ні. По завершенні наради Вадим Меріков провів особистий прийом громадян у Новоодеській райдержадміністрації та завітав до сільськогосподарського закритого акціонерного товариства «Гур'ївське», де ознайомився з його роботою. Тетяна Гумена, Андрій Заворотній, ТНМ. Одинадцятого липня миколаївці вшанували пам'ять десантників, які рік тому загинули під обстрілами російсько-терористичних військ в районі населеного пункту Зеленопілля на Луганщині. Зранку біля КПП 79-ї аеромобільної бригади зібрались військовослужбовці, рідні загиблих героїв, представники влади та волонтери. 11 липня 2014 року позиції військових 79-ї і 24-ї бригад прикордонної служби під Зеленопіллям були обстріляні градами з боку російського кордону. Землю всипали осколково-фугасні і запальні снаряди. Евакуювати поранених змогли лише через 6 годин після початку обстрілу. Все це відбувалося з нуля, з тої сторони, з Азії. Ми їх називаємо азіати. Волосами подумати, хто це такі. Це державний кордон України і Російської Федерації. 4 утра все взорвалося. Ми змогли евакуювати ранених тільки в 9 часов 30 минут, коли земля перестала горіти. До цього моменту ми в огні виносили тіла погибших. За словами Валерія Курича, з того дня по військовим тривалий час продовжували застосовувати системи залпового вогню. Матері і рідні загиблих героїв не змогли стримати сліз. Навіть час не залікує душевну рану матері, син якої не повернувся додому. Тим, хто вижив у тому пеклі, важко говорити, згадуючи увесь той жах і своїх загиблих товаришів. Товариші бачили, коли виходили ракети, говорять, наші стріляють, а потім, коли почало вже падати, по нам, то вже зрозуміло було, що не наші. Ну, це случилось мгновенно і навіть не заметив, як оказався під БТРом. Після цього всього почали ранених заносити, виносити, техніку вбирати, тому що деяка техніка горіла і було опасно, що перейде на другу, а треба було на чому-то ще виконувати завдання. Володимир був у Донецькому аеропорті, населеному пункті Червоний Лиман та інших позиціях на сході країни. Сьогодні продовжує службу на території військової частини в Миколаєві. Бійці, які повернулись з АТО, потребують як матеріальної допомоги, так і психологічної підтримки. Кожна сім'я отримала від адміністрації матеріальну підтримку. Сьогодні створена ціла програма в обласному совєті з допомогою адміністрації, програма підтримки, реабілітації і оздоровлення тих, хто вже сьогодні прийшов і тут вже продовжує службу. Зараз готуємо низку постанов та законопроєктів. Частина з них стосується того, щоб до кінця року все-таки забезпечити максимально велику кількість наших земляків житлом. Відповідно до наших правок прийнято закон України про захист учасників АТО. В частині того, що родини загиблих так само можуть мати право на отримання пільгового житла. Бійці 79-ки, кіборги, як їх називають, вже стали легендарними, бо майже всюди вони на першій лінії вогню. Під Зеленопіллям бригада втратила 9 бійців, 52 були поранені. Втрати були і в інших підрозділів, але точної кількості загиблих невідомо й досі. Багато бійців вважаються зниклими безвісті. За усіма загиблими десантниками було відправлено молебень. У
Учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто не повернувся, та поклали квіти до пам'ятного знаку. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В одному з наших випусків ще взимку цього року ми показували сюжет наших львівських колег про дивовижну історичну знахідку одного раритету. Вибрані твори Тараса Григоровича Шевченка, які знайшов на смітнику доброволець із Миколаєва. З того часу книга стала своєрідним оберегом для військових, побувала в різних куточках на сході нашої держави. Цю книгу датовано 1939 роком. У ній містяться вибрані твори Тараса Шевченка. 5 років тому на смітнику у своєму рідному місті Миколаєві її знайшов Геннадій Молчанов. Чим вона мене, до речі, зацікавила? Тим, що отут, на задній політурці, ножем вишкрябано пам'ять о Полтаві, вулиця Сакка, товарний переулок, железнодорожний технікум 18.09.41 года, 18 часов, Полтава, вибивши в Красну армію з города Чкалова. Ну і тут от ще є один припис. Перший стройучасток, город Чкалова, Петя. Тоді він узяв книгу, аби дати їй друге життя. Я вирішив продовжити цю традицію і от написав вже своє послання. Пам'ять про Миколаїв 30.01.15. Добровольці мобілізовані проти Червоної армії Російської Федерації. З того часу книга побувала в руках багатьох побратимів Геннадія, які разом із ним несуть службу на сході нашої країни в зоні АТО. У ній вони також залишили свої автографи. Сьогодні вона знов у Миколаєві. Мені дуже приємно, що один із моїх земляків, Геннадій Молчанов, який зараз перебуває у складі наших підрозділів на сході країни, він взяв цю книгу із собою для того, щоб не тільки читати Тараса Шевченка своїм колегам, а для того, щоб залишити добру пам'ять про бійців, які залишають свої рідні домівки заради захисту, які перебувають там, мріючи про мирне, спокійне життя. У книзі вже є багато записів і спогадів наших бійців, частина з яких і досі залишаються в АТО. Нехай вічна лірика Тараса Шевченка буде дороговказом для нашої армії. А наша армія буде сильною і безстрашною, як славетна поезія наших українських літераторів. Тарас Кремінь говорить, що Геннадій Молчанов попросив його, аби на сторінках цього насправді раритетного видання з'явились підписи політиків і донести її до президента, щоб він погортав її і теж залишив свій автограф. Я буду просити його, уклінно просити про те, щоб він згадав про прохання наших військовослужбовців, яким, в принципі, то більшого і не треба. Підпис, автограф і достойну підтримку у їхньому служінні, у їхньому захисті рідних кордонів. Тут є підписи хлопців із Миколаєва, з Києва, із Національної гвардії, із навчальних батарей, із 28-ї армії, 93-ї бригади, 79-ї бригади. Це з того, що написано. Книгу, яка стала оберегом для наших бійців, поки триває війна, найближчими днями буде повернуто на схід. Вже пізніше її передадуть на зберігання до музею або архіву. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. З робочим візитом у Веселинівському районі побували народний депутат України Тарас Кремінь та перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук. Представники влади вислухали усі проблеми, які є в районі, а також завітали до найважливіших адмінбудівель Веселинового. Робочий візит розпочався із прийому громадян, які звернулися до них із болючими питаннями. Так, у Миколи Романчука просили вирішити питання із покрівлею у місцевій гімназії і низькими закупівельними цінами на молоко. В свою чергу Тарасу Кремені розповіли про буцімто незаконне розпаювання землі. Народний обранець та перший заступник очільника області обіцяли розібратися із усіма зверненнями. Для кожного з них питання миру і спокою є найважливішим. У школі, зокрема, цікавляться матеріально-технічним забезпеченням, цікавляться об'єднанням територіальних громад, і кожен з директорів шкіл переживає за свій навчальний заклад. Я все-таки вважаю, що повинна бути базова школа, яка мусить відповідати всім сучасним стандартам, і комп'ютеризація, і забезпечення, в тому числі енергоефективні котли, дахи, санація будівель тощо.
Побували представники влади і у місцевій лікарні. Тут нещодавно і, до речі, вперше в області у районній медичній установі відкрили окрему палату для воїнів АТО. За словами Миколи Ромачука, це символічно, адже Веселинівський район славиться справжніми патріотами. Ми саме чули на сьогоднішній день, що це є той район, який виконує план мобілізації. Перший, другий, третій, четвертий, і п'ятий, і шостий хвиль мобілізації. Це той район, який сьогодні підготовив патріотичних воїнів. Патріотичних воїнів, які сьогодні не питаються, не ховаються, не просто йдуть захищати нашу державу. Якщо вони самі йдуть, якщо ми план виконуємо, то ми щось повинні робити. В першу чергу, що? Зробили цю кімнату. Також у лікарні планується зробити частковий ремонт, адже будівля вже досить стара. Планую в цьому році ще в больниці зробити дві ординаторські для лікарів, так як лікарі сидять 8 чоловік в одній палаті. Вже заказані вікна будуть встановлені і одразу приступимо виконувати ці. Плюс 5 вікон заказуємо в реанімаційне відділення. Установлені 4 бойлера, планується ще душова кабінка в терапії, входні двері з обох сторон. Цей адмінбудинок теж будуть в середу установлені нові двері. На ремонт сподіваються і самі лікарі. Ті пацієнти, які к нам будуть приходити, вони будуть бачити, що район заботиться о своїх працівниках і о, звісно, воїнах АТО, ради чого ми тут, собственно говоря, і трудимося. Також Тарас Кремінь та Микола Ромачук завітали до місцевого дошкільного навчального закладу «Сонечко». Вони подарували садочку 2 м'які килимки, аби малята взимку не замерзли. Дітлахи віддячили творчим сюрпризом. Наприкінці візиту до Веселинового представники влади поклали квіти до меморіальної дошки загиблого воїна АТО Володимира Зеленського. Його не стало 31 жовтня минулого року. Єлизавета Сікварова, Антон Небіс, телевізійні новини, Миколаївщина. Реалізація міської програми «Миколаївський двір» триває. Нагадаємо, що в її рамках відбувається реконструкція багатоповерхових будинків, прилеглих до них територій тощо. Черговим об'єктом став двір, який об'єднав кілька будинків одразу на двох вулицях – Крилова та Бутоми. 6 будинків виходить на це подвір'я. 1380 мешканців. У кожного свої проблеми та пріоритети. Але головним залишається ремонт будинків, хоча б частковий, асфальтування двору, ремонт покрівлі, установка дитячого спортивного майданчика. Привертаю увагу розірвана ізоляція теплових труб, яку також треба замінити. Площа двору велика і обсяг робіт відповідно теж. Крім того, житловий фонд тут складається з дуже старих будинків 1964-65 років спорудження. Але, незважаючи на це, якість робіт має бути високою, хоч складна економічна ситуація не дозволяє зробити більше. Все, що я перечислив, я відповідаю за кожен погонний метр. Але більше, сверх цього, тільки якщо це аварійне, то, що угрожає життю і здоров'ю. Остальне ми будемо потихоньку міняти. Виконання робіт контролює адміністрація Заводського району. Фінансування понад 700 тисяч гривень. Термін здачі об'єкта – середина серпня. Під час спілкування з мером жителі двору використали можливість звернутися особисто до керівника міста зі своїми проблемними питаннями. Юрій Гранатуров пообіцяв городянам розібратися і обов'язково допомогти у їхньому вирішенні. Олена Міщенко, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські білоруси завітали із концертом до міського притулку людей похилого віку та інвалідів. У Міжнародний день перепису населення для людей, які тут мешкають, влаштували свято. Пісні, вірші, танці та навіть кулінарні шедеври. Тут мешкає більше 40 людей похилого віку та інвалідів. 15 із них не в змозі самостійно пересуватись. На базі притулку для них створили всі необхідні умови – чотириразове харчування, медичне забезпечення, постійні екскурсії. До того ж, установа знаходиться у живописному місці – на березі річки Інгу. Єдине, без чого залишилась більшість мешканців – це уваги з боку рідних. Саме тому сюди постійно запрошують гостей – з дитячих садочків, шкіл, університетів, волонтерів громадських організацій та представників національних меншин області.
находят возможность общаться, находить вот здесь вот возможность дать нашим подопечным вот какое-то внимание. Это самое большое. Порой не лекарство, а именно общение дает человеку жизнь, и мы рады. Білоруська діаспора на Миколаївщині вирішила здивувати мешканців притулку своїм національним фольклором, показати всю красу та самобутність Білорусі, широку, наче степ, пісню. Точний, наче куля вислів, мелодійна, наче щебет горобця, мова. Все це і є справжня душа братнього народу. Ми просто хочемо людям робити добро і знайомити їх з білоруською культурою. Білоруська культура чудесна, у них красиві стихи, очень красивые песни, такие задушевные, очень красивые народные песни. Вот мы в основном здесь пели народные песни. Але ізюминкою цих відвідин стали кулінарні шедеври білоруської кухні. Драники, млинці, сирні палички, підкопчене сало, запечене у спеціальному соусі. Такої смакоти зізнались мешканці притулку, вони ще не куштували. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок, сьогодні в Миколаївському яхт-клубі стартувала 5-та міжнародна регата «Вітрила Ротарі». А майже 30 крейсерських яхт проведуть 2 гонки, які визначать найкращий екіпаж. Але є у змаганнях ще одне завдання. Регата «Вітрила Ротарі» – це не просто спортивні перегони, що йдуть яхтам у загальний залік. Це ще й благодійний захід. Цього разу допомогу нададуть спортшколі з вітрильного спорту «Комунарівець». Точніше, її учні вже відчули підтримку «Ротарі-клубу Миколаїв». За останні роки совместними усиллями як ротаріанців, членів «Ротарі-клубу Миколаїв», так і ще окремих частних спонсорів, нам вдалося приобрести 10 яхт для детской парусной школы, которые переданы, детки на которых уже занимаются. А результати свідчать самі за себе. На 2 яхтах учасниках регати йдуть юні вихованці спортшколи «Комунарівець». Настя – член екіпажу «Корсара». У таких перегонах бере участь не вперше. Займається цим видом спорту 4 роки. Сподівається, що її екіпаж гідно покаже себе на змаганнях. Хорошего ветра, чтобы хорошо взяли старт, ну и нормально пришли, не последние. Когда ты на воде, ты чувствуешь себя так свободно, ну ни от кого не зависишь. За кілька хвилин прапор буде піднято, і це дасть старт ще одній регаті в Миколаївському яхт-клубі. А поки перед будівлею яхт-клубу зібрались учасники перегонів. Церемонія відкриття була нетривалою. Піднято прапор, і екіпажі пішли готуватись до старту, адже попереду тривалий шлях. Некоторые говорят, что вроде бы как бы легко гоняться, но это у нас вторая по сложности река в Европе, имеет мели, препятствия. Естественно, соперников каждый должен постараться все это дело преодолеть и, естественно, прийти первым на финиш. Найменші учасники регати піднімають прапор. Попереду 40 миль, 2 дні перебування на воді. Яхти дійдуть до Волоської коси і повернуться назад. Переможець отримає перехідний кубок Ротарі-клубу. Тож побажаємо учасникам 7 футів під килим. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Власне, на цьому в мене все, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Тож гарного вам вечора, на все добре та хай вам щастить.